Безумовно, наступні декілька місяців пройдуть в Україні під знаком парламентських виборів. Але запекла боротьба між політичними опонентами сьогодні продовжується не тільки в стінах сесійної зали Верховної Ради та в телеефірі. Вона не вщухає навіть на спортивних змаганнях. Українські політики та журналісти вирішили позмагатися не тільки в красномовстві та риториці, а й в здібностях мислити та аналізувати ситуацію на шаховій дошці. Турнір за їх участю виявився доволі представницьким. Тут не було авторитетів. Досвід змагався з молодістю, праві з лівими, центристи з радикалами. Безумовно, боротьба йшла не тільки за головний трофей – ось цей кубок. Переможець цілком об'єктивно претендував на покращення й свого політичного іміджу. Адже шахи і політика, як відомо, справа інтелектуалів. А тому весь час невільно напрошувалися аналогії між змаганням за шаховою дошкою та боротьбою на політичній арені. Хоч дехто з народних депутатів наголошував і на суттєвих відмінностях цих двох занять. Шахи простіше, ніж політика, все-таки, розумієте? В шахах дуже чітко є розстановка фігур, чітко знаєш, куди тобі треба прийти, чітко знаєш, що кінь ходить саме так, а ладдя тільки по прямих. Іди, знай, як ходить, скажімо, ткаченківська ладдя по прямій чи букою Г. Не знаєш. Вона може і так і хоче піти, а потім приходить який-небудь чоловік, перекидає всі парламентські шахи і каже, а я хочу грати в Чапаєва, стріляти шашечками. Але крім зазначених розбіжностей, політика та шахи мають і дещо спільне. Звичайно, якщо і тим займаються професіонали високого гатунку, а не аматори. Тут є азарт людський. І взагалі все хороше народжується в азарті. І поки не буде здорового, спортивного азарту і відчуття, невеличкого відчуття все-таки гри в парламентських цих самих речах, але в хорошому шекспірівському розумінні, то ми будемо тільки функціонально дивитися на політику і завжди програвати. Спортивний результат цього турніру не такий вже й важливий. Принаймні, у виконанні цих людей ми чекаємо не тільки блискавично проведених шахових партій. Куди важливіше, щоб їхні аналітичні та інтелектуальні здібності використовувались при написанні розумних законів.